Привіт, друзі! На зв'язку Тетяна Мердух. І як я вам обіцяла, сьогодні піде річ про те, як саме тут заробляти гроші. Для початку є 4 види заробляння грошей на цьому сайті. Це серфінг сайтів, чтіння писем, прохождення тестів і виконання завдань. Давайте почнемо все по порядку. Натискаємо серфінг сайту. І суть заробітка заключається в тому, щоб переходити, наприклад, натискаємо на назву. І тут у нас появляється віконечко «Просмотреть сайт рекламодателя». Ми натискаємо на нього. І в нас появляється таймер. На протязі цього таймера ми маємо посидіти на цьому сайті, можливо, прокрутити, щось почитати. Так як тут таймер аж одну хвилину, то можна щось і почитати, щось просто, щоб не було аж занадто нудно. Читаємо собі, дивимося, і коли таймер підійде до нуля, з'явиться капча, і потрібно відповісти. І так. Ось, появилася капча, в якій пише 1 плюс 1, і ми маємо натиснути на ту цифру, скільки це відповідає. Ну, натискаємо 2, і пише «Спасибо за посещення». Ми закриваємо цю вкладку, і «Спасибо за візит». Давайте обновимо сторінку, і подивимося, скільки ми зробили, скільки нам, чи додавалися нам взагалі кошти. Нам показує, що маємо 4 копійки капнути. Подивимося, дійсно, все правильно. Ну, давайте на ще одну якусь клікнемо рекламу, яка не дуже довго йде. Ну, от, 20 секунд. Тут вже нас перекинуло на якісь завдання, які він рекламує і хоче, щоб більше людей його виконало. Закриваємо. Давайте обновимо сайт. Ну що ж, пройшло вже 50 секунд, і ми відповідаємо на капчу. Дивимося, спасибо за посвящення, плата пройшла. Закриваємо. Ну що ж, давайте обновимо. Бачимо, вже є 12 копійок. Нам за той минулий додавалося чуть-чуть пізніше, і за теперішній ще додавалося. Добре. Тепер переходимо до іншого виду заробітку, це чтіння писем. Це воно більше оплачуємо. Для цього нам, що нам потрібно зробити, щоб тут заробляти? Це натиснути на названня завдання і відповісти на запитання. Для того, щоб відповісти, треба спершу прочитати і дізнатися, що, ну, яка відповідь. А запитання таке, якою мінімальною сумою можна заробити в місяць? І читаємо. Так. От $1000 в місяць, нічого не робить. Натискаємо на 1000 і бачимо, що ми правильно відповіли. І нам потрібно 60 секунд побути на цьому сайті. І нам зачислять 7 копійок.
Ну що ж, ми ж як раніше можемо прогорнути, почитати, подивитися, можливо, нас ця інформація навіть зацікавить. А я до вас повернуся, коли цей таймер підійде до кінця. І ось, таймер підійшов під кінець, і відповідаємо на капчу. І далі, плата нам пройшла. Закриваємо і обновляємо сторінку. У нас, нагадаю, 12 копійок на рахунку. І бачимо, у нас 19 копійок. Плата пройшла. Ну що ж, давайте йдемо далі. Це прохождення тесту. Натискаємо. І давайте подивимося, в чому тут суть заробітку. Бачите, з кожним заробітком плата за нього все збільшується і збільшується. Натискаємо. Перейти к виконанню тесту. Так. І що тут у нас пише? Інструкція. Ми читаємо інструкцію і маємо відповісти на запитання теста. Пише, скільки длиться відеоурок? Ну, зараз. В разделе к работе. Где-то. Ага, нам потрібно, напевно, зайти на цей сайт. Давайте ми війдемо. Робота в сіті. Перше запитання. Скільки длиться відеоурок? Потім друге запитання. Работать, возможно, только раз во сколько времени и сколько проверенных сайтов? Ну что ж, подивимося, де взагалі така є к роботі. Так, чому начнем? А де ж відео? Напевно, саме це відео. Скільки воно? 8.49. Давайте десь 8. Ну, 48, напевно. Работать, возможно, только раз во сколько времени. Сколько проверенных сайтов. Во, ось и ответы. Работать, возможно, только раз в 24 часа. Отвечаем. Раз в 24 часа. Сколько проверенных сайтов? Давайте подумаем. Цікаво, так. Ну що ж, давайте я повернуся до вас, коли знайду відповіді на ці запитання. Ну що ж, друзі, я знайшла відповідь на останнє запитання. І скільки перевірених сайтів? Це 3. Ну що ж, сподіваюся, все правильно відповіли. От тепер давайте потрібно натиснути на відправити чот. Натискаємо і тест виповнено отлично. Значить, ми все правильно відповіли. Це є добре. Ну що ж, давайте обновимо сторінку, подивимося. Скільки у нас на балансі? Вже 44 копійки. Це все буквально за пару хвилин. Так. Це ми закриваємо. Це закриваємо. Давайте переходимо до наступного завдання, яке називається виконання завдань. Це найбільш прибутковіший пункт на цьому сайті. Адже тут завдання дуже дорогі. Є і за рубль, і 5, і 83 копійки, що можна вибирати любе завдання на свій смак і виконати. Ну що ж, давайте якесь таке попроще. Ну, а за 1 рубль натискаємо, дивимося, що нам потрібно зробити. Пишемо, читаємо, заходимо на Google, пожалуйста, вміняйте поискові запроси при многократному клієнті. Ми маємо щось вибрати з цього пункту, переходимо потім на цей сайт, робимо 5 переходів.
После этого кликаем по рекламке от Google и делаем один переход по сайту рекламы. И все, в принципе, все. Ну что ж, давайте це виконаем завдання. Покажу вам на своєму прикладі, як такі завдання виконувати. Для початку потрібно натиснути не на час виконання завдання. Нас перекинули на Google. І ми маємо ввести одне з семи запропонованих нам фраз. Копіюємо першу фразу. Вставляємо в Google. Пише, ссылка з поисковика. Давайте скопіюємо цю ссылку з Google. Натискаємо Ctrl-C. І перше ми вставляємо. Потім друге. Потім переходимо на цей сайт. Перейшли на цей сайт. Що нам далі потрібно? Далі робимо 5 переходів по сторінці сайта. Добре, робимо 5 переходів, і тут потрібно нам... Ну що ж, давайте 10 лучших двигателей, зайдемо. На кожній сторіночці будемо буквально 10 секунд. Тож ми копіюємо посилання на першу статтю і вставляємо. Одна є, нам потрібно 5. Так, 10 секунд вже пройшло. Давайте назад натиснемо і вибираємо другу статтю. Далі копіюємо цю статтю, вставляємо другу. Ми можемо собі вниз прогорнути, якщо замовник каже, наприклад, на кожній сторінці по 30 секунд, по хвилині бути. В різних завданнях по-різному це звучить. Так, ми вже побули 10 секунд на цьому сайті, повертаємося і наступно йдемо дивитися. Також копіюємо цю сторінку, посилання на цю сторінку, вставляємо. Прогортуємо, щоб пройшло 10 хвилин швидше, можливо, щось вам цікаве, можете навіть почитати. Так, пройшло 10 секунд, назад вертаємося. Так, більше немає ніяких, може, статті, автомобілі, наприклад, ще сюди зайти. Переходимо, далі чекаємо 10 секунд, за той час ми копіюємо посилання і вставляємо. Вже в нас є 4 посилання, ще залишилося одне. Ми вже побули, і тут, до речі, можна навіть... Заходимо на наступну. Далі, чекаємо 10 секунд. Тут за той час вставляємо ссылки. 10 секунд вже пройшло. Дивимося на наступний пункт, який нам потрібно виконати. Це ссылки з реклами. 2 штуки. Хорошо. Давайте я вам покажу, де знаходиться реклама від Google. Бачу її в цьому. Тут є... реклама, також ось тут наверху, в шапці, також є, і можливо внизу. Ану, подивимося, повіримо. І внизу є, до речі. Ну, натискаємо на цю рекламку. Нас перекидує на сайт. Ми копіюємо це посилання. Так, я вам повторюю, з Ctrl-C. Вставляємо перше посилання, і нам замовник сказав ще одне зробити перехід на якусь ще сторіночку. Давайте зробимо на ще трішечки посидимо на цій сторінці, прогортаємо, щось подивимося, може щось цікаве для вас, для себе знайдеться.
що ж, і натискаємо на ще одне якесь посилання. Знову копіюємо. Сюди вставляємо. Ми вже, ну і що? Всі три пункти ми вже виконали. І скільки це зайняло в нас часу? Почали ми в 11:16, а зараз на даний момент 11:21. Ну, 5 хвилин. Притому, насправді, це завдання виконується набагато швидше. Добре, провіряємо, дивимося, є посилання з Google. Є 5 посилань з сайта і 2 з реклами. І натискаємо «Отправіть отчет». І не спроводимо. Спасибо, ваш отчет прийнят. Подождіть, поки його провірять рекламодатель. Це займе не більше 10 днів. Ну, справді, на протязі дня майже всі підтверджують виконання цього завдання. І от бачите, як легко можна заробити 1 рубль. А якщо сидіти регулярно, приділяти цьому часу, то можна досить непогано заробляти тут гроші. Ну, давайте. І, як я говорила вам в минулому відео, я зроблю такий експеримент. Приділю один день заробітку на цьому сайті і грошей. І подивимося, скільки я грошей зароблю за один день. Тому я до вас повернуся через один день. Всім привіт! На зв'язку знову Тетяна Мердух. Ось прийшов один день з того моменту, як я знімала відео. І давайте я з вами поділюся, скільки ж я заробила за цей один день. Як ви бачите, на моєму балансі 25 рублів 85 копійок. Хочу вам сказати, що я не цілий день сиділа на цьому сайті і не заробляла. Насправді я десь приділила в районі 2 годин заробляння тут грошей. І ще є доволі багато завдань, яких ще не підтвердили і не принесли мені оплату. Тому це ще не кінець. Думаю, що я зробила в районі 30 рублів. По суті, всього лише за 2 години роботи. Можу вам сказати, тут дуже легко заробляти. Прості завдання. Я більше акцентую свою увагу на таких більш від 1 рубля за якесь завдання. Можу сказати, що тут зможе заробляти кожен, від малої дитини до пенсіонера. Було би тільки бажання. На цьому, в принципі, я хочу закінчити своє відео. В наступному відео я вам покажу, як виводити з цього сайту свої зароблені гроші. Всім па-па і до зустрічі! З вами на зв'язку була Тетяна Мердух.